Візуалізація анімації в 3D Studio Max. По-перше, відкрити 3D Studio Max та за своїм власним бажанням налаштуйте одиницю вимірювання Customize Unit Setup. Після цього, скористаючись відповідною кнопкою, розширимо View Screen перспектив на весь поточний екран. В командній панелі створимо один бокс та одну сферу. На даний час знизу інтерфейсу розположена шкала часу. Під шкалою часу керуючі елементи для праці з анімацією. Плеєр для праці з анімацією, 100 кадрів, при натисканні кнопки програвання 100 кадрів будуть циклічно програватись. Анімацію можливо створювати в декількох режимах, наприклад, режим автоматичних ключових кадрів. Для цього встановлюємо цей режим, натискаючи відповідну клавішу «Автокій». Після цього времінна шкала змінить колір на червоний. Також текущий відеовий екран перспективи буде встановлений у красну рамку. Активуємо інтерфейс переміщення, інструмент переміщення. Візьмемо головку на часовій шкалі та перетягнемо її на 20-й кадр. Після чого змінимо позицію елемента box, зміщуючи його за вісями або за відповідними площинами. Також змінимо положення сфери, змінимо позицію на временній шкалі на 50-ту. На 50-й кадр та змінимо ще раз позиції об'єктів та на завершальному 100-му кадрі встановимо позиції об'єктів наступні. Проіграємо анімацію. Перша анімація в автоматичному режимі була зроблена. Відключимо. Нам необхідно встановити параметри виводу анімації. Для чого відкриємо вікно Render Setup, налаштування візуалізації. В даному вікні нас інтересує вкладинка Time Output вивод. За замовченнями значення Single 1, тобто буде скріншот або фотореалістичне зображення статично створено. Нам потрібно зберегти відео. Для цього ми встановлюємо діапазон range від нульового кадру до сотого відповідно. В даному випадку ми маємо на временній шкалі сотню кадрів. В output size задамо параметри розмірів нашого відео. Ви можливо вибрати із бази або задати вручну. Render output вибираємо файл, робочий стол, дискер чи просто робочий стол та назвемо лабораторно 1А. Оберемо формат відео AVI, натиснемо кнопку збереження та оберемо Quality Best, якість найліпша. Натиснемо кнопочку ОК. Нажмемо кнопку Render, візуалізація. Відкриється окно візуалізатора та 100 кадрів буде відповідним чином візуалізовано.
Після візуалізації на робочому столі ми отримуємо відповідний відеодокумент, який можливо програти медіаплеєром, наприклад. Ось наша анімація протягом 3 секунд. Дякую за увагу. До побачення.